по відношенню до свого звільняючого, до президента України, до суспільства, а не до журналістів. Журналісти, знаєте, класичні журналісти, звикли саме себе усвідомлювати як суспільство. Ну, як довела наша виборча кампанія, ми спілкуємося зі суспільством без посередників, без журналістів. Так, і власне от цей епізод, він спричиняє тепер дискусію. Ну, можемо подискутувати. Чому? Тому що йшлося якраз про появу ніби заяви про звільнення з посади голови там Офісу Президента України. Те, що я потім бачив в соціальних мережах, частина журналістів сприйняла як плювок в обличчя, що ви нам тепер не потрібні. Так? Інша частина образилася не на це. Інша частина образилася на те, що зникає монополія по злиттю інформації, і той, хто зливає, підставляє в такий спосіб журналістів. Багато хто обурився, так би мовити, що от журналістів розвели, як казав покійний Чечетов, як котят. А це хіба не нова реальність? Ну, тобто цифрові медіа в новій реальності. Журналісти реально, це я зараз навмисно закидаю, не перший раз тезу, що журналісти, вони мусять, можливо, переосмислити свою роль. Ну, це хто як свою роль розумів. Дехто має переосмислити, а дехто має стояти на тому, на чому стояв. І переосмислювали свою роль давним-давно. І успішно це робили. Тут же ж питання ще в чому? От ми кажемо, четверта влада, четверта влада. Насправді це невірний переклад з французької. Так, четвертий стан. Я цього не знав. Ну, я ж з перекладом не займаюся так четвертий професійно. стан – це ета, таке слово. Воно іноді означає державу, іноді воно означає стан. В англійській воно, до речі, estate. Хоча останнім часом, може вже там років 30, вони теж використовують його і в значенні power, як влада. А ми собі взяли оце четверта влада, четверта влада. Насправді тут йдеться про розшарування в суспільстві між людьми, які виконують різні функції, а не про причетність до влади. Ну і знов таки питання, якщо ми, скажімо, позиціонуємо себе як четверту владу, то бути в тій системі влади, яка не задовольняє більшість інших людей, це дуже і дуже під великим запитанням, навіщо це робити. Якщо ж це влада для того, щоб скинути іншу владу, ну, треба думати, в які способи це робити. Я вважаю, що саме в Україні, Росії і Сполучених Штатах більше 10 років цілеспрямовано ті, хто стояли при владі в різні часи, здійснювали кампанію на дискредитацію професійної журналістики. В інших країнах це не досягало такого рівня і таких масштабів, а у нас і в тих двох це було. Спохопилися і там, подекуди пізно. А можна докладніше про українські приклади? Українські приклади, Романе, ну ви ж пам'ятаєте, зараз журналістом може бути кожен. Сфотографував на мобільний телефон, виставить, це вже журналістика. Так. Сумнівна теза, насправді. Ну, тому що я так не стверджую. Я кажу, що це є нова реальність. А я ж не треба кажу, так що це ви стверджуєте. Я кажу, ви ж пам'ятаєте це. Ні, я таку тезу прямо, що всіх записали в журналісти, не пам'ятаю. Ну, можемо зараз пошукати і знайти. Ну, просто так. І не одна людина. Цілеспрямовано, скажімо, дискредитація в Україні журналістики. Про Росію у мене взагалі дискусії ніякої немає, там, де фактично відсутня свобода слова і конкуренція та в медіа, де контролюється все з Кремля, то там у мене питань немає. Так само немає питань стосовно Білорусі, немає питань стосовно Азербайджану, там, Казахстану. Сполучених Штатів. А в Сполучених Штатах зневажливе ставлення президента до його фрази «фейк-ньюс», це говорить про культуру і освіту, власне, президента. А дискредитація журналістів... Ну, бачите, є різні точки зору. Ну, тут ми про це будемо, власне, і дискутувати. Я думаю, про Раду нам нема сенсу особливо говорити. За великим рахунком. Теж цікаво те, що відбувається. Ну, якщо вже про це заявили, то чому про це не подискутувати? Ну, Рада це Рада. Глядачі подумають, ну от, обіцяли одне, а видаємо зовсім. Ні. Стосовно дискредитації я б сказав, що в Україні журналісти, можливо, часто самі підставляються.
під те, щоб дискредитувати свою професію. А якщо брати американський приклад, то саме до дискредитації відбувається, коли журналісти, там, не знаю, CNN починають відверто підтримувати одного з кандидатів в президенти. В Україні я знаю лише один приклад, коли ціла редакція заявила, ми підтримуємо кандидата в президенти, це тексти Org.ua, які підтримали Порошенка. Чи мають журналісти право на підтримку? Чи це не є самопідставою, в принципі? Журналісти мають право на підтримку, якщо вони відверто це проголошують, якщо вони працюють у партійних виданнях або інших засобах масової CNN не інформації. партійне видання. Я перепрошую, ви ставите запитання, чи мають журналісти, а не журналісти CNN і не журналісти BBC. Крім того, якщо, скажімо, тексти заявили про підтримку Порошенка, то 1+1 не заявляв про підтримку Зеленського. І що? Ну, це цікавий, в принципі, феномен, те, що відбулося з телевізійним образом Зеленського. І Зеленський був в ефірі постійно. Не лише ж «Слуга народу». Цей 95-й квартал, і навіть в рекламі І не тільки на «Кохана 1+1. тобі личить», там «Моє кохання» там чи... Так. Ну, в рекламі теж присутні. Поміняли тепер на іншу, на акторку з 95-го кварталу, якщо можна назвати акторами тих, хто Ну, чому виступає. не можна? А як? Не знаю. Комедіантами? Якщо вже мене можна назвати актором, то їх тоді. Звідки це актор? Ну, я не знаю, це Вікіпедія. Ну, я знаю людей, які редагують Вікіпедію, там воно ж є написано, неправда? Ну, там не тільки це неправда. А що ще? Ну, що я буду? Хай люди досліджують історію і самі дізнаються. Добре, я Назару Токарю скажу, що там щось не відповідає дійсності. Так. Але потрібна ваша допомога, насправді, вони самі це... Ну, хай звернеться, я наведу Добре, доказ. зведемо. Журналісти мають право на підтримку когось. Ну, я думаю, що тільки в виборчій дільниці можна, в кабінку зайшов, ти як громадянин, ти мусиш підтримувати. Хіба публічно можна оголошувати, що от наша редакція вирішила підтримувати? Традиції багатьох країн свідчать, що це припускається, допускається. В тому Це ж числі... дискредитація професії. Та ні, якщо це відверто робиться, то це не дискредитація професії. А Крім що ж? того, є різні, ну, коли людина чесна, вона менше дискредитує, ніж коли вона приховує і робить це так, щоб ніхто не здогадався. Або здогадався, але не мав певних доказів. У Великій Британії традиція, що у пресі редакції беруть відверто той чи інший бік. У Сполучених Штатах це не було раніше у ефірних засобах масової інформації, але часи змінюються. У Франції і Бельгії досі існують партійні газети. От органи тієї чи іншої партії. Якщо такі газети і їхні журналісти висловлюють підтримку тому чи іншому, це іноді навіть входить в їхній обов'язок. Це не означає, що такий досвід може бути застосований у нас. Але якщо питання ставиться так, чи мають журналісти, так мають.